завоювати імперію, постріляти з лука та відгадати слово задом наперед. Фестиваль «Культ» зібрав усіх любителів настільних ігор в одному місті. Фестиваль проводився цього року вперше. Проте задум простий. Мені ще кажеться, так як у нас зараз, скажімо так, цифрова епоха, ми дуже багато часу проводимо за комп'ютерами, як на роботі, так і вдома. Ані везде, ані вокруг, ми менше спілкуємося з людьми. Но человек существо социальное, ему хочется общаться с людьми. Вот. А как раз-таки настолки и в целом увлечение – это, ну, что как не это. Усього на фестивалі було понад 500 різних ігор, тому я пішов шукати щось для себе. А на цій локації можна відчути себе Робінгодом. Правда, ні в кого гроші тут не потрібно красти. Головна задача – це потрапити у максимальну кількість мішеней за 5 пострілів. Ось так от потрапив двічі з 5 стріл, ну, думаю, це непоганий результат. Але тренуватися ще потрібно. Ну і до Робінгуда мені, ой, як ще далеко. Також на фестивалі можна було поностальгувати, покерувати невеличким роботом і поїздити без справ. Ти відчуття, коли ти знову поринаєш в дитинство. Counter-Strike 1.6, саме тут можна зіграти. Правда, які противники, я не буду бачити, адже вони по іншу сторону екрану. Як то кажуть, є ще порох в порохівницях. Ну от противники мені попалось, ну дуже жорстокі, справжні кіберспортсмени. З комп'ютерними іграми все зрозуміло. Піду поцікавлюся настільними. До речі, їхня ціна починається від 200 гривень і може сягати 3000. Якщо коробочка маленька, якщо вона стоїть немного, то не значить, що це плоха ігра, не інтересна. Це просто игра, вот, допустим, те же «Звездные империи». Это маленькая дуэльная игра, но при этом здесь очень много карт, много интересных механик, и она очень интересно играется. Допустим, в чем прикол этой игры, что можно купить две коробки, и эта уже игра будет не дуэльная, а на четверых игроков. И Остя ніби знайшов те, що мені подобається. Це гра називається Blood Rage, в перекладі «Кривава лють». Кожен із гравців, яких тут може бути максимум 4, стає очільником свого такого війська вікінгів, які в очікуванні Рагнарьока намагаються здобути якомога більше слави і потрапити у Вальгалу. Фактично, гравці можуть обрати одну зі стратегій, або виконувати місії, або вступати в битви, грабувати і помирати у полум'ї Рагнарьока. Ех, шкода, що у мене немає стільки часу. Я би зміг зі своїм військом захопити усі землі. Піду пошукаю щось простіше. Зібравши компанію, я сів освоювати гру «Добль». Всегда с каждой карточки одно изображение совпадает. Всегда. Вот здесь вот я вижу замок. Здесь вот, да, здесь ножницы, здесь паутина. Усе просто. Потрібно якомога швидше знайти на своїй верхній карті малюнок, який буде збігатися з малюнком на картці, яка в центрі. Хто швидше здихається усіх карт, той переможець. Знак. Ключ. Кіт.